продовжуємо наш ефір на ранковому обозрівателі. Ми зараз взяли на меті таку розібрати тему цькування дітей. Ця тема є ще в декількох аспектах, так? І одне з них – це побори, які беруть вчителі і школи, інші навчальні заклади з батьків. І як саме вчителі потім починають цькувати вже або самих дітей, якщо батьки не здають так ці гроші, або батьків, власне, за те, що вони не відповідають певним рамкам всієї групи. От давайте подивимось сюжет з цього приводу. У львівській 95-й школі розгорівся гучний скандал. Батьки учнів надумали купити нові меблі до класу за майже 20 тисяч гривень. Одна з мам виступила проти, бо вважає, що треба гроші вкладати в освіту. Вчора зранку, відводячи до школи, я запитала, де ти вішаєш речі? Мені вчителька дала стільчик. Я кажу, а ти хотіла, як всі, в шафку? Ну, да, мама. І майже зі сльозами на очах дитина пішла. Я відчула, що дитину мою принижують, виставляють білою вороною. Ти, мама твоя, не здала? Відповідно, не маєш цукерки. Класний керівник всі звинувачення заперечує і має свою версію. Бере оце крісло, яке стояло отам, несе його сюди, на оце місце, і роздягається. Я кажу, Янушка, скажи, будь ласка, а для чого ти роздягаєшся на цьому кріселку? Дитина зігнула голову і не чую відповіді. Директор школи переконаний, що у школі жодних фінансових вимагань не було. Чи можемо ми заборонити батькам, щоб вони поміняли стіли для своєї дитини? Чи можемо ми заборонити батькам, щоб вони зробили шафу для роздягання своєї дитини? Безумовно, що ми не можемо цього заборонити. Оприлюднено переписку між батьками та батьківським комітетом класу. Доброго дня. Батьківський комітет дякує батькам, які дали згоду на придбання шаф у клас, крім Говорко, за відмову, та яка здала 300 гривень. Решта батьків із розумінням здали кошти на шкільні меблі для своїх дітей. Я вважаю, що тут є грубе порушення, є порушення не тільки законодавства, навіть порушення моралі, яке тут є, розумієте, виставити в переписці в групі Viber, хто скільки здав, кому дякувати, кому не дякувати. Я вважаю, що тут є дискримінація. От, пане Андрію, хотілося б до вас зараз звернутись. Дивіться, побори нібито заборонені, так? Там у нас була реформа, знову ж таки про це говорили, про те, що побори не мають бути у школах і в інших навчальних закладах. Але їх так нівелюють, ніби прикривають таким поняттям, як благодійні внески. Що батьки, вони можуть покращити умови перебування своєї дитини в певному навчальному закладі. Ми цього не можемо заборонити. Оце таке прикривання. Це законно взагалі? І як з цим бути? По-перше, хочу пояснити, що фінансування школ можливо на трьох різних виглядах. Це з державного бюджету, це з місцевого бюджету і за рахунок добровільних внесків. Державний бюджет, зрозуміло, це державне фінансування, місцеве фінансування – це по місцевій владі. Крім того, з початку кожного року кожен заклад освіти формує так званий бюджетний запит, який управління освіти, як правило, погоджують. В цьому бюджетному запиті передбачені всі витрати, які необхідно зробити для школи. І якщо в школі вимагають здати якісь кошти, то, по-перше, необхідно зрозуміти, для чого вони все ж таки потрібні і чому ці потреби не були передбачені в цьому бюджетному запиті. Ця інформація відкрита, керівництво школи зобов'язане її надати. Крім того, щодо заборони поборів на сьогоднішній день по місту Києву, по забороні, яку встановило Департамент освіти КМДА, хочу сказати, що воно на сьогоднішній день носить виключно формальний характер. Ось дозвольте зацитувати кілька пунктів. У нас заборонено учасникам освітнього процесу та працівникам закладів освіти міста Києва збирати кошти на території навчальних закладів. А поза територією можна? Бачите, ви самі далі зрозуміли. Тобто вийшли за калітку. І другий пункт. Заборонити педагогічним працівникам розповсюдження на території навчальних закладів фінансових документів благодійних фондів серед батьків здобувачів освіти. Пані Світлана, а ще таке питання от до вас стосовно того, що дійсно батьків роблять такими білими воронами, так, якщо вони не здають гроші на певні послуги. От що з цим робити? Тому що якщо не здають батьки, по-перше, що вони стають, ну, вони мало бачаться так з батьками, але цькують дітей з цього приводу.
Понимаете, все время хочется давать, конечно, какие-то рекомендации, которые бы могли быть на месте, да, решения вопроса. Но я вот слушаю и просто прихожу к определенному выводу, который говорит только об одном, о том, что законодательное урегулирование насилия и вообще нарушение закона у нас просто очень слабое. Оно действительно, оно находится просто вообще на низком уровне. И поэтому это дает очень много власти учителям. Они могут бить и быть безнаказанными, у них нету страха перед законом, ведь как происходит за границей, да, в той же Америке, люди боятся закона, и тогда они не делают ничего, не дай бог не поднимают руку на детей, не дай бог какие-то взятки или что-либо, сразу же тюрьма. И все нормально, и никто не нарушает закона. Там у них птичку обидел, и сразу уже в тюрьме сидишь, понимаете? Только на таком уровне, мне кажется, можно на них повлиять. Потому что, опять же, это психологическое насилие, то, что происходит, оно сейчас происходит повсеместно, везде. Приходить к учителям и говорить, что вы делаете, с одной стороны, с психологической точки зрения, я поддерживаю все-таки, все равно, как бы ни было, такую диалоговую модель. Но с другой стороны, я просто много знаю случаев, и эти случаи тоже говорят об этом, что не помогает, потому что власть учителя и учителей и безнаказанность. И тогда многие, например, я знаю родители, во многих школах устанавливают, например, камеры. Собирают видео и аудио доказательства, слава богу, сейчас все гаджеты позволяют это делать, для того, чтобы был какой-то явный материал, с которым можно было бы идти с воспитательным таким процессом. Пані Світлано, ну а вже що робити з цими доказами? От Андрій Ліворець сказав, так, краще йти в правоохоронні органи, хай вони розбираються. Як мінімум, менше, напевно, буде нервів, просто єдине дитину якось обмежити. Спасибі вам, пані Світлано. Плюс ну, всьому ще чуть-чуть, да. Світлана Арефнія, психолог, була з нами на зв'язку. Андрій Люберець, радник адвокатського об'єднання «Чудовський та партнери», теж був в нашій студії. Спасибі вам. Робимо велику перерву і повернемося зовсім скоро сюди.